Це відео Суспільному надіслала депутатка села Залісці Вишнівецької громади Ніна Сенчишин. Жінка розповідає, через їхнє село вантажівки возять обладнання до вітрової електростанції. Таким чином, каже, руйнують 10 кілометрів дороги місцевого значення, яку відремонтував благодійник у 2012 році. Отово є віянок. Отово такий. Отако. Отово воно може незамітно накаже, але воно йде отако. Отово яма, бачите, що з дороги робиться. Оте, що їдуть великі машини, мені отаке роблять. А я не хочу, просто хай мені не їдуть, та й дороги. Малі хай собі їдуть, ніхто нічого проти не каже. Я не маю проти того, що вітрака ставлять, але он там є дорога. Не отево ж мені знищити. Мені його ніхто не зробить, ніхто вже, все. Все, мені приїхала людина, зробила. Володимир Олександрович сюди вклав 13 мільйонів. І більше ніхто не вкладає навіть ні копійки. Ділянка дороги, про яку розповідає Ніна Сенчишин, простягається з Великого Кунинця до Залісців. Там встановлений знак про заборону проїзду транспорту, вага якого перевищує 24 тонни. Вітрову електростанцію будують у полі поблизу села Залісці. Виконроб на будівництві вітрової електростанції Тарас не назвав свого прізвища. Коментувати ситуацію на камеру не захотів. Чоловік розповів, що мають дозволи на перевезення великогабаритного та багатотонажного вантажу. До Вишнівецької селищної ради не надходили запити ні від фірми, яка будує вітрову електростанцію, ні від компанії, яка перевозить обладнання для неї, повідомила заступниця селищного голови Оксана Янкова. В обласній службі відновлення інфраструктури розповіли, якщо транспорт перевищує допустиму вагу, потрібно узгодити маршрут, яким його перевозитимуть. Коли мова йде про маршрут на автомобільних дорогах місцевого значення, відповідно погоджує маршрут уповноважений орган Тернопільської обласної військової адміністрації. Після цього необхідно отримати дозвіл поліції в центрі надання адміністративних послуг. Цей дозвіл має конкретний термін дії і дається на ті чи інші транспортні засоби, які будуть перевозити вантаж. Норма відповідно до чинного законодавства, тобто ширина транспортного засобу повинна становити 2 метри 60 сантиметрів. Якщо більша ширина, тобто вантаж виступає ширше, тоді цей вантаж рахується як негабарит. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 879, громадяни чи юридичні особи, які перевозять небезпечний негабаритний вантаж, зобов'язані сплатити до державного бюджету кошти, сума яких визначається від довжини маршруту, від параметрів транспортного засобу та інших чинів. У Нацполіції області повідомили, що компанія має дозвіл на перевезення обладнання для вітрової електростанції. Також сказали, що в Залісці ці комплектуючі везуть з іншої області. З власних джерел нам стало відомо про те, що цей дозвіл діє до 15 серпня цього року. Загальна вага вантажу та трьох транспортних засобів – 282,5 тонни. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.